Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 28 700 осіб ліквідовано, танків 1263 одиниці, бойових броньованих машин 3090, артилерійських систем 596, РСЗВ 200, засобів ППО, 93, літаків, 204, гелікоптерів 168. Автомобільної техніки та автоцистерн 2165, кораблів катерів 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 460, крилатих ракет 103, спеціальної техніки 43 одиниці. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Бахмутському напрямку. Смерть ворогам.